В Україні зростає попит на професіоналів у владі. Люди хочуть бачити справжніх державників, а не аматорів, які ведуть країну хибним курсом, вважає відомий політичний експерт Вадим Карасьов. На його думку, найбільше вимогам суспільства сьогодні відповідає Юлія Тимошенко, яка не лише пропонує конкретні рецепти покращення життя людей, а й працює над об'єднанням країни. Юлія Тимошенко та «Батьківщина» сьогодні єдина реальна альтернатива безпорадній владі «Слуг народу» та президента Зеленського, переконаний аналітик. Сьогодні головний політик – це той, хто вміє об'єднувати, а не роз'єднувати. Юлія Тимошенко пропонує вирішувати злободенні і серйозні завдання з позиції професіоналізму і компетентності, наголосив політолог. Нагадаємо, Юлія Тимошенко назвала енергетичну кризу штучною та спровокованою непрофесіоналізмом владних чиновників, які вчасно і в достатній кількості не забезпечили країну газом і вугіллям, та запропонувала план невідкладних дій задля порятунку енергетики.